Стосовно виробки у парку «Перемога» як об'єкту ПЗФ, ми звернулися до екологічної інспекції обласної, а також в обласну прокуратуру. І дістали відповідь. Відповіді ми дістали від екологічної інспекції. Виявляється, є акт, який зроблений нашим управлінням міського господарства, комісією, яку сформовано з членів з управління міського господарства. Є акт, який зроблений 12 січня на вирубку 266 дерев. І тут же виданий ордер на вирубку цих дерев. Дозволу Держдепартаменту екології немає. Так от, екологічна інспекція обласна Закарпатська ссилається на те, що управління екології обласні були передані у підпорядкування облдержадміністрації. А надання дозволів на вирубку у об'єкті ПЗФ місцевого значення їм не було передано. Що це, ви бачите, законодавством не врегульовано. Але згідно закону про об'єкти природно-заповідного фонду, дозволи на вирубку і на любі роботи в об'єкті ПЗФ місцевого значення повинно надавати Міністерство екології. І закон в цьому плані не змінений. Навіть при тому, що управління екології були передані у облдержадміністрації. Управління міського господарства само собі надало дозвіл на ліміти вирубки у об'єкті природно-заповідного фонду. З огляду на те, що на 10 гектарах парка 266 дерев зрубати, це фактично сплошна рубка. Слідуючий крок після нашої скарги у прокуратуру, ОМГ почало замітати сліди. Вони знають, що шкоду, заподіяну такою рубкою, вираховують по розміру пня. І на тому тижні наше управління міського господарства почали масову викорчовку пнів зрубаних дерев у парку «Перемога». І склали їх до кубки, щоб це все вивезти. До речі, у нас ще є таке питання, що надавати експертизу, в якому стані знаходиться дерево, якщо воно не хвойне, треба у період активної вегетації, тобто не зимою. А ми дістали акт, при якому не поставлений діагноз, з якої причини кожне дерево повинно було бути зрубане, і не оприділена його цінність. І тому цей акт фактично незаконний. Сам собі рубаю, сам собі надаю дозвіл, і сам потім невідомо, що з того маю. Тому ми направили скаргу Міністерству екології, і ми сподіваємося на об'єктивне розстеження даного питання.